Мар'яна Безугло пише: «Я особисто вважаю, що якби переміг Порошенко, то повномасштабного вторгнення зараз не було би. Далі би розвивали мінські домовленості, особливий статус Донбасу. Тобто нарешті і Безугла визнала, що слабкість Зеленського принесла нам війну. Власне, ми це говорили ще на початку його зеленого правління. Жаль, що обдурені виборці замість миру обрали війну». Йозеф Кнехт. Мар'яна каже, що пісня «Того ідіота голосуй за Порошенка, а то Путін нападе». Путін нападе! Була таки правдивою, і що жителі Маріуполя, Бучі, Ізюму та Херсону досі були б живі. Твітерянин суддя Дред. День дурня з недавнього часу став практично державним святом, тому вітаю всіх причетних. Посміялися? Ну ще посмієтеся. Дмитро Вовнянко пише: «Щоразу, як здається, що зелені видали всю дич, яку тільки могли, приходить Мар'яна Безугла і видає на біс щось таке, що хоч стій, хоч падай». Безугла стверджує, що якби президентом був Петро Порошенко, війни б не було, бо ми б розвивали мінські домовленості, особливий статус Донбасу та імперію Медведчука. Кінець цитати. Я просто нагадаю, що до Зеленського Медведчук був ніхто і звати ніяк, особою без статусу. А за Зеленського той самий Медведчук став спершу народним депутатом і одним з лідерів фракції, а потім його подарували Москві в обмін на азовців, що здалися в полон під гарантії Зеленського. Безугла пише, що Україна лишалася б колонією. Ви зрозуміли? Коли в Україні йде декомунізація, армія вдягається в мазепинки і вітається слава Україні. Коли в Україну заходить Райнер, з Херсону літають літаки до Відня, банківська система здобуває рекордні прибутки, а Укрзалізниця і Нафтогаз стають прибутковими, це тоді ми колонія. А коли спершу все рівно, як називається вулиця, якщо вона заасфальтована, а потім 2 роки в масці і 2 в бронежилеті, і життю в бронику кінця краю нема, це справжня свобода. Ви задоволені? Іркінь, Херсон, Бородянка і Буча, по яких прокотилася окупація, Харків і Запоріжжя під обстрілами, втрачені Авдіївка, Бердянськ, Мелітополь, Волноваха, пошматований, захоплений ворогом Маріуполь, Запорізька АЕС, де хазяйнують окупанти – все це для Безуглої дурниці, бо натомість в Криму російський флот руйнують. Того, як ворог розносить вогнем Одесу, Безугла воліє не помічати, а флот? Так взагалі-то ракети «Нептун» довели до працюючих зразків за Порошенка, тому що невідомо, що було б з їхнім флотом і в який спосіб. Але все це дурниці. Все це тьмяніє на тлі десятків тисяч українців, які були б живі. Були б живі, якби Петро Порошенко залишився президентом. Уже навіть Безугла це визнала. Таня Адамс. «Кто там не в бане у нее? Спросите у этой пришибленной депутатки, в какую часть ее квартиры я могу заселить своих родителей? Кто вернет жизнь моей однокласснице и ногу ее сыну? Кто вернет 2 года жизни моего мужа?» Марьяна, в Киеве удобно рассуждать о том, что авиабомбы с неба – это окей. Попробуй из часа в яра протрындеть то же самое. А лучше не пробуй, а то местные лопаты зашибут. Дайте контакты проверенного вивисектора для этого персонажа. Я думаю, многие скинутся на благое дело. Павло Нус. Навіть за логікою Безуглою, якщо б лишався при владі Порошенка, далі б Україна демонструвала розвиток оборони і економіки попри війну. Далі б мінські домовленості придушували апетит Путіна. І в кінцевому підсумку вступ до НАТО, можливо, вже б відбувся. Цілком можливо. Було. А далі вже треба визнати, що кримінальні провадження проти Порошенка, які ні до чого не призвели, були помстою Росії та її агентів в Україні. Мінські угоди зробили можливим санкції проти Росії. Наказ про контрнаступ призвів до звільнення частини території Донбасу, які контролювала Росія. Наказ про передислокацію кораблів спровокував Росію на дії, які були успішно оскаржені у морському трибуналі ООН. Отримання Томосу ПЦУ суттєво обмежило вплив Росії на українське православ'я. Навіть призначення Сімочка в службу зовнішньої розвідки активізувало розвідувальну роботу на території Росії.
Телеграм-канал прозріваю. Якби не Зеленський, широкомасштабної війни б не було. Ну, власне, і ми про це казали з самого початку 19-го року, як і кожен притомний українець. Соромимось спитати, позиція безуглої – це позиція лише головної шапки офісу, чи зізнання всієї Банкової, без згоди якої Мар'яна рота не відкриває. І тут навіть проблема не в тому, що Мар'янка видає повномасштабне вторгнення за перемогу її команди Зеленського, а в тому, що вони досі дупля не ловлять, як їх ніж сойтісь посередині та інше перестать стрілять стало запрошенням пила до агресії. Як їхнє сломати систему перетворилось у десятки тисяч загиблих і мільйони поламаних життів. Це ніби страшний сон, який ніяк не закінчиться. Бо ж як в реальному житті можна було наобирати таке і довести країну до найбільшої трагедії в її історії? Дмитро Вовнянко пише. 5 років тому обрали президентом Зеленського. За 5 років один мій дядько згорів від ковіду. Іншого мого дядька ледве витягли з того світу. Розорилися кілька моїх замовників, тих, для яких я виконував роботи протягом всієї АТО. За Порошенка вони розбудовували свої виробництва. Кілька моїх товаришів загинули на війні. Авдіївка, де я літав безпілотником в часи АТО, втрачена. Новотроїцьке Волноваха, де я літав безпілотником, втрачені. Маріуполь, з якого почалася війна для мене, втрачений і пошматований. По Ірпіню, де колись діяло виробництво, де я працював, прокатилися кривавим катком. Біля дачі батьків, де я купався в Каховському водосховищі, тепер широкий степ. Каховського водосховища більше нема. На АЕС в Енергодарі тепер панують окупанти. На Київщині в ліс за грибами тепер краще не ходити, можна нарватися на міну. Харків, з яким пов'язані найкращі згадки моєї юності, тепер потерпає під обстрілами. Моє рідне місто Запоріжжя стало прифронтовим. Брат сидить під обстрілами. Я сам вже 2 роки у Збройних силах України. Не вдома. Роблю те, що мушу, а не те, що хочу. Я хочу запитати прибічників чинної влади. Нам точно обіцяли це? Ви задоволені? Вам нагадати всі ці «Україна першою отримає вакцину» чи просто перестати стріляти? Та я в своїй голові війну завершив? До чого ще нас мають довести зелені дилетанти, аби ми нарешті склали їм ціну? Твітерянка Свічка. Я хочу знати конкретні імена людей, які прийняли рішення скасувати фінансування наших Громів, Сапсанів, Нептунів, Вільхи М. Я не хочу щоденно чути скиглення, як погано нам допомагає погане НАТО. Я не хочу відосиків. Я хочу прилюдного покарання цих людей. Зеленський, я вимагаю. Твітерянин суддя Дред. Не перший рік усі мислячі задаються питанням, чому Нарід не бачить жодного недоліку в Бубочці і прощає йому всі зашквари. А відповідь елементарна. Телебачення, тобто телебачення, боти в соцмережах, загалом масована пропаганда. Телевізор з табуретки зробить героя. І героя опустить нижче табуретки. Вже який герой був залужний, але проти залужного увімкнули телевізор. І де, і хто тепер залужний? Вистачило кількох тижнів мочилова. Так само буде і коли телевізор почне мочити Бубочку. Він здується за місяць, збагатиться у 80 разів і уб'є свого брата. Київміськбудда. Спочатку голосують за клоуна, потім ховаються від ракет. І не бачать між цими подіями жодного зв'язку. Виборці Зеленського заслуговують на цей трендець. Решта вимушені страждати через тупість більшості. Твітерянин Георгій Банду. В меморіс. Кожному зибобу. Кожному, хто за ці роки втратив рідних та близьких. Кожному, хто потрапив в окупацію, полон, залишився без домівки або без здоров'я. Те, що вам говорили кляті порохоботи, сьогодні вам сказали ваші слуги. Не було б цієї страшної війни. Зробили разом. Мар'яна Безугла написала, я особисто вважаю, що якби переміг Петро Порошенко, то повномасштабного вторгнення зараз не було б. Апач Ржевський, сука ти кончена. Війни б не було лише тому, що були б ракети власного виробництва, та не було б розмінування Криму. Мої побратими були б живі. Їх кров на тобі, на всій вашій зеленій плісняві. Як казав Зеленський, «Это будет совсем другое управління страной. Вам понравится». Київміськбудда. Безугла підтвердила, що при Порошенку війни б не було. Слава Богу, що президентом став Зеленський. Почалася війна, і весь світ дізнався, які ми незламні. Слава Зеленському! Гросмейстер Бендера. Завдяки Зеленському громадяни вивчили, що таке каби і фаби, дізналися, у чому різниця між калібром і кінжалом, скачали і встановили на телефонах чудовий, безкоштовний, поки що, додаток карта повітряних тривог. А був би Порошенко президентом, сиділи б як дурні без цього всього.
А ось у партії «Слуга народу» від Мар'яни Безуглої та її заяв відхрещуються. Видання «Українська правда» звернулося до речниці фракції «Слуга народу» Юлії Палійчук, щоб уточнити, чи можна вважати пост Безуглої позицією партії або фракції. Звертайтесь, будь ласка, до пані Мар'яни Безуглої. Вона сама собі прес-служба і сама відповідає за свої слова. Може, людина проводить експеримент з політичного самогубства?